OMTV.ua, про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Вопрос к тебе. Ты действительно считаешь, что можно ожидать участия Беларуси в войне, что ну, действительно пошлют войска там, не знаю, по границе с Польшей, вот, чтобы остановить конвои, как предполагают, или что-то в этом роде? Что ты думаешь? Ну, если сбросить вот этот невидимый глаз в какой-то процесс, который мы с тобой не понимаем, от слова вообще не понимаем, да? Да. Там, что там может быть? Может быть, ну, там, шантаж так, Путина, в чем он может выражаться? Может быть, такая убойная информация, может быть, такая убойная ситуация, мы не знаем. Вот не принимать в расчет вот это фантастическое давление какого-то неизвестного фактора на Лукашенко страны Путина, то он с точки зрения логики и здравого смысла Лукашенко будет имитировать воинственность и пускать пузыри вот эти ненависти и призывы к войне, до тех пор, пока Путин не потерпит поражение. Я надеюсь, что это очень произойдет скоро. Надеюсь. Первое серьезное военное поражение. Прямо так, чтобы наотмашь по морде. Не остров Змеиный, который там, ну понятно, что он имел значение для штурма Одессы, там и движения к Молдове, предположим, а больше никакого значения не имеет. А вот чтобы так вот где-то, прям, не знаю, там под Херсоном или не под Херсоном, где-то еще что-то было бы. Я вот просто сейчас ставлю себя на место Лукашенко. Если надо мной не висит топор, который мне отсечет голову, я бы на месте Лукашенко имитировал до последнего. Я извиняюсь, потому что раз ты там нарисовал такую картинку, я имитировал бы оргазм до последнего. Вот. Потому что, ну, как бы, так сказать, охал, ахал, вздыхал бы, там стонал бы, не знаю, что делать. Но пока это так выглядит. Это пока так выглядит. Да, так оно и выглядит. Так оно по логике и должно быть. Потому что, ну, что такое Лукашенко? Лукашенко – это власть силовиков над народом. Лукашенко – это абсолютно неподдерживаемое существо в своей стране, присвоившее все полномочия. В сравнении с ним Путин в реальной поддержке – это просто титан, так сказать, там, глыба. Потому что, ну, при всем том, что Путин, конечно, главный военный преступник, и когда-то сказал, что они потенциальные военные преступники, нет, я сразу сказал, никакие не потенциальные, они просто... Я имел в виду, что даст Бог их будут судить, понимаешь, и как бы... Я надеюсь. Ну, если вот. Надо еще дожить до суда им. Вот, поэтому, конечно, вот человек, которого держится у власти, только сегодня благодаря Путину, с одной стороны. А с другой стороны, вторая сила, которая позволяет ему сегодня не отправиться в Гаагу уже прямо вот сейчас, это его силовики. Силовики, и он сам не дурак, они все слушали, что сказал Токаев. Токаев сказал: Володь, с тобой все, кранты тебе, ты лузер, ты проиграл, с тобой выстраивать отношения, я Токаев, у которого хрен знает сколько проблем, и внутри страны, и с так называемыми северными территориями, и с русскоговорящей огромной диаспорой, которая там насчитывает, по-моему, 40 с лишним процентов населения. Даже я при всех таких проблемах выстраивать с тобой отношения не собираюсь. Забудь про ДКБ, а ДКБ – это мы. Не ты нас спас, а мы сами себя спасли. И это говорит о том, что все, на Путина ставит крест практически. Больше, ну, практически крест, подавляющее большинство руководителей различных стран, в том числе ближайших соседей, даже типа союзников по ДКБ и СНГ. Если Лукашенко не дурак, он, может быть, и дурак, но не в нашем смысле этого слова, не в общепринятом понимании. Он же, у него главная задача удержаться у власти и не погибнуть в огне революции, да? Поэтому он что, если он погонит сейчас своих силовиков, которые понимают, что война... Да, это вот твоя высказанная очень хорошая мысль, что он их нанимал для другого, понимаешь, что не умирает. Для другого. Для хорошая другого. Мысль. А сейчас он их, как скот, погонит на убой. И он видит, что творится с русской армией, с российской армией, извините, с путинской армией. Не, неправильно говорю, путинской армией творят вооруженные силы Украины. При всем том, что она там наступает, куда-то бьет, куда-то ракеты пускает. Огромные человеческие потери. Если верить там более-менее оценкам взвешенным, то уже больше 30 тысяч, это в два раза больше, чем за 10 лет афганской войны. Большие потери. Вот поэтому в этих условиях отправить силовиков, единственную опору и надежду Лукашенко, поддержание режима на убой, тут, во-первых, а, их физически перемелят, и б, если их не перемелят,
когда он их отправит на бой, они подумают, подумают, скажут, слушай, а чем мы этого дурака терпим? Мы его защищаем, мы его охраняем, мы его защитили от народа, мы его защитили от этого, спасли от переворота. А в этот момент он нас под пули, под бомбы, под удары НАТО, которые поставляют оружие все больше, больше и больше. Он что, нашей смерти хочет? Не дождется, мы его вперед грохнем. Мы спілкувалися з нашими американськими колегами, зокрема, я був не так давно на запрошення Міністерства оборони Польщі. У Польщі вони активно відслідковують нашу комунікацію. Зараз різні канали комунікації, українські телеканали, радіо, газети. І їм якось сподобалась моя комунікація, яку я вів там в перші дні повномасштабної російської агресії. Вони мене запросили. І там ми зустрілися, зокрема, з американськими військовослужбовцями, тому що НАТО, ви знаєте, зараз посилює свою присутність у Європі, зокрема, і у Польщі. І для мене було відкриття. Вони говорять, що, ви знаєте, ну зараз там в армії Сполучених Штатів взагалі там концепція там безконтактного, скажімо, знищення ворога. Вони кажуть, ну чекайте, у нас є там спеціально навчений там пілот, там, який сидить десь далеко від поля бою, і гармата, яка знаходиться на відстані від нього, він нею керує, бачить ціль і знищує ціль. Тобто настільки виведена, знаєте, в ранг релігії ідея зберегти людське життя, що зараз важко взагалі уявити. Ну, очевидно, це пов'язано з кризами, які були за підсумками війни в Кореї, за підсумками війни в В'єтнамі, величезні втрати, непоправні втрати. І це має бути насправді уроком для України, тому що ми спостерігаємо, що насправді ми завдячуємо нашим перемогам, ми завдячуємо тому, що знищується російський ворог, виключно мотивації правильні, патріотизму, шаленому патріотизму наших українських воїнів, які готові віддавати найцінніше, віддавати своє життя. І те, що ми фактично, ми щодня з вами стаємо свідками такого шаленого героїзму, те, про що говорив, очевидно, Сергій, це можна говорити там про... Очевидно, можна говорити про якісь прорахунки, очевидно, можна говорити про те, що російський ворог на багатьох напрямках має значно більшу кількість артилерії і бронетехніки. Але все це зараз тримається на шаленому героїзмі, патріотизмі наших військовослужбовців, які фактично ціною свого життя стримують оцю московську навалу. Ти згадав про посилення американських військ в Європі, та? І от багато експертів пишуть про те, що Америка, власне кажучи, таким чином готується взагалі, можливо, до повномасштабної війни, причому тривалої війни в Європі, не тільки в Україні. Що ти думаєш про це? Наскільки взагалі вся ця історія затягується і розтягується надовго? Я також, окрім, скажімо, військових американських, спілкувався і з польськими. І я розумію, що концепція, наприклад, тих самих поляків полягає в тому, що вони теж чудово розуміють, хоч вони є членами НАТО, що немає іншого народу, окрім польського, який буде боротися за Польщу. І тому, наприклад, зараз парламент Польщі ухвалив рішення про збільшення своїх збройних сил рівно у два рази. Якщо у них було це 150 тисяч, то вони будуть збільшувати збройні сили до 300 тисяч. І вони намагаються це зробити в надкороткі терміни. Хоча це, уявіть собі, збільшити армію вдвічі, ну це надзвичайно складна задача. Особливо в країні, де контрактна армія, а немає строковиків, так як, скажімо, було в Україні. Тобто це надзвичайно складна задача. І, зокрема, те, що близько мені, вони зараз збільшують територіальну оборону. Зокрема, дивлячись на досвід оборони Києва і на досвід нашої 112-ї бригади, наші польські колеги створюють окрему бригаду, яка буде базуватися у Варшаві, Варшавську бригаду. Мій хороший знайомий зараз очолив цю бригаду у Варшаві. Також незадовго до війни Польща, всі збройні сили Польщі складалися з трьох дивізій, які в основному базувалися півночі, заході і півдні країни. Зараз створена і вже працює четверта дивізія збройних сил, яка повністю базується на кордоні Білорусі і України.
І зараз фактично Міністерство оборони Польщі заявило про створення ще двох дивізій. Тобто, якщо раніше це було три дивізії, там, скажімо, до початку повномасштабної агресії Російської Федерації проти України, то зараз вони хочуть вийти на показник шести дивізій. Це що відбувається, наприклад, в Німеччині? Німеччина зараз, наприклад, запустила повністю тренінги для всіх своїх резервістів. Німеччина тихою сапою, але теж збільшує кількість своїх збройних сил. Очевидно, відчуття світової війни у Європі, воно, знаєте, наелектризоване, воно тримається в повітрі. У людей є таке відчуття. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.